На 9-му каналі програма «Актуальне інтерв'ю». Я Артур Терещенко. Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про особливості сплати податку на нерухомість. Мій гість – адвокат В'ячеслав Шестеріков. Моє вам вітання. Добрий день. Складна, але дуже важлива тема. Кому доведеться сплачувати податок на нерухомість і як це відбувається? Дякую за запрошення. Тема дійсно важлива, але вона не нова. Ще в 2013 році було внесено зміни до Податкового кодексу України, де було передбачено спочатку як такий пробний шар податок на нерухомість, який у невеличких розмірах мали сплачувати ті, хто володіє нерухомістю понад певну встановлену норму, яку я саме скажу. І згодом поступово-поступово суспільство звикає до цього податку, його ставки поступово-поступово зростають. У нас в місті Дніпро місцева рада на виконання норм податкового кодексу затвердила своїм рішенням відповідні ставки цього податку, ну і переліки пільг для тих категорій осіб, які, власне, звільняються або в меншій мірі сплачують ці податки. Тому, дійсно, вже там фактично з 2013 року він існує, а в місті Дніпро актуальне рішення було прийнято в 2017 році. Це рішення 12/27 від 6 грудня 2017 року, яке, власне, і внормувало порядок сплати податку на нерухомість у місті Дніпро. Воно набрало чинності з 1 січня 2018 року. І, наскільки мені відомо, в нього після цього ще двічі вносилися зміни. У 2018 році і в 2019 році. І на сьогоднішній день оці три рішення міської ради 17, 18 і 19 років становлять основну базу нарахування цього податку у місті Дніпро. Як це відбувається? Розмір податку, як все розраховується, на які площі і таке інше? Так. Треба розуміти, що будь-яка особа, фізична особа, юридична особа, незалежно від того, громадянин України, чи це навіть не резидент, іноземець, будь-хто, хто в Україні володіє нерухомістю, теоретично є платником цього податку, якщо він, відповідно, не звільнений від сплати або не користується певною пільгою. Тому всі ми, власне, хто володіє нерухомістю, є платниками цього податку. Але це якби загальне правило, з якого, звичайно, є винятки. І винятки полягають в тому, що цілий великий перелік категорій платників звільняються від сплати цього податку. Ну, це, наприклад, релігійні організації, це там військові певні об'єкти, там нерухомість така, як військові казарми, наприклад, там відділки поліції, там певні музейні установи, там дитячі будинки сімейного типу. Великий перелік таких категорій. І вони, до речі, власне, в цьому рішенні Дніпровської міської ради у нас перераховані. До цього рішення, яке я назвав 12/27 від 6 грудня 2017 року, є два додатки. В першому додатку, власне, наведено ставки, за якими обраховується цей податок. І в другому додатку наведено оці от категорії пільг. Ставка податку визначається місцевою радою для певної категорії об'єктів. Умовно, для торгівельних центрів одна, для готелів інша, для житлових будинків і квартир ще інша. І таких категорій ставок тут декілька аркушів. Там, для станцій техобслуговування, для їдалень. Але пропоную все ж таки, нас дуже багато хто дивиться саме ті, хто володіють квартирами, будинками. Так. І саме зупинитися на цієї категорії людей. Так, це найпоширеніша така категорія, скажімо, яка турбує більше, мабуть, і глядачів, і взагалі пересічних громадян. Сплата цього податку здійснюється наступним чином. За звітний рік, в даному випадку, от ми пережили 20-й рік буремний, в 21-му ми всі сплачуємо податок на нерухомість. Причому нерухомість не пов'язана з земельними ділянками. Це саме це будівлі. Будівлі, споруди, будинки, квартири. В 21-му році ми сплачуємо за звітний рік, виходячи із тієї суми мінімальної заробітної плати, яка існувала на початок звітного 20-го року. Ця сума на 1 січня 2020 року становила 4723 гривні. І ця сума – це є певний базис, від якої обраховується сума податку. Береться від цієї суми максимально можлива ставка 1,5%.
Це та межа, яку можуть встановити органи місцевого самоврядування. Власне, в нас в місті Дніпро вона і встановлена у максимальному розмірі 1,5% для будинків та квартир. Якщо обрахувати, то ці 1,5% від мінімальної заробітної плати становить суму 70 гривень 85 копійок. Що це за сума? Це сума, яка нараховується на кожен окремий надлишковий метр квадратний житлової такої от нерухомості. Що значить надлишковий? В законі, в податковому кодексі, зокрема, передбачено, що якщо ви володієте квартирою, то до площі 60 квадратних метрів ви взагалі не сплачуєте цей податок, а всі ті квадратні метри, які понад 60 квадратних метрів, ви сплачуєте саме таким чином. За цією формулою. Тобто, умовно, якщо у вас 70 квадратних метрів квартира, то із них 60 не підлягає оподаткуванню, а за 10 ви будете сплачувати, виходячи з того, що це кожен з тих 10 квадратних метрів коштуватиме вам на рік 70 гривень 85 копійок по квартирі. По-перше, якщо ця квартира є наскільки розкішною і великою, яка в 5 разів перевищує обсяг цієї неоподаткованої площі, тобто умовно 60 множимо на 5 – це 300 і більше квадратних метрів, то в такому випадку ніяких пільг бути не може взагалі. Тобто ці 60 метрів не враховуються. Треба буде платити за всі 300, а не за 240. Ну, або якщо більше 300, то відповідно більше 300. Причому це вже вважатиметься дійсно розкішю. І в такому випадку передбачено, окрім того, що ставка буде не 1,5% максимальна, а подвійна 3%. Тобто 3%. 3%. І крім того, ще додатково стягується податок на розкішу у сумі 25 тисяч гривень. Фіксована ставка. Щороку. Так, на рік. І ще один нюанс по квартирі – це те, що базова ця от пільга, обсяг квадратних метрів, який я зазначив, 60, це зазначено на рівні закону, але наша місцева рада трішки додала, скажімо так, кисню нашим власникам, метражу, так, для того, щоб трішки лояльніше до цього поставитися. Зокрема, якщо читати рішення ці дуже уважно, то у 18-му році було внесено зміни і було викладено в новій редакції приміточку до цього рішення, де зазначено було те, що саме для квартир, що у тому випадку, якщо сумарна загальна площа квартири чи квартир там не перевищує 85 квадратних метрів, то вона теж оподатковується за нульовою ставкою. Тобто в нашому місті Дніпро в цьому контексті дещо більш лояльніше виглядає ситуація, ніж загально по країні. Тобто не 60, а 85. 85, до 85. Причому як обраховуються ці от 85 і 60? Ще важливий нюанс. Якщо, ну, умовно, подружжя, чоловік і дружина проживають в квартирі, в яка, ну, умовно, там 86 квадратних метрів. Тобто, нібито вони вже перевищили цю площу. Але все, що придбано в шлюбі, за загальним правилом вважається спільною сумісною власністю. І знову ж таки, за загальним правилом частки подружжя є рівними. Тому очевидно, що в цій квартирі 43-43. І тому кожен з платників податку є окремим платником податків. І кожен з платників податків володіє такою площею, яка не оподатковується. Зрозуміло. Тому це теж важливий нюанс, який дасть можливість нашим громадянам, в принципі, можливо, не сплачувати зайвого. Перед тим, як почнемо говорити про будинки, дуже важливо, а якщо кілька квартир? І у спільній власності, наприклад, подружжя теж. Тут досить цікаво виписано, до речі, в законі, і те, власне, і в рішенні місцевої ради. Ви можете володіти з десятком квартир, немає ніякої різниці ніякої, це не заборонено, але загальна їх площа в даному випадку буде зменшуватися на оці от пільгові 60, в нашому випадку в місті Дніпрі на 85 квадратних метрів. Але якщо ви володієте не десятком квартир там, по 100 метрів, чи там, десятком квартир по 60 метрів, а володієте однією квартирою 300 і більше квадратних метрів, все, у вас вже розкіш, вже в даному випадку ви за одну цю квартиру сплачуєте за ставкою вже не 1,5, а 3%, плюс податок на розкіш, про який ми сказали, 25. Тобто
Можна говорити про те, що справедливість такого регулювання, ну, є дещо дискусійною, скажімо так, м'яко кажучи. От. Мабуть, до будинків. До будинків, дуже важливо. Власне, там принцип такий самий. Єдине, що змінено площу. Ви можете володіти будинком площею до 120 включно квадратних метрів і в такому випадку не будете сплачувати податок на нерухомість. Якщо площа вашого будинку більше 120 квадратних метрів, відповідно на всі ці от надлишкові квадратні метри за таким самим принципом 70 гривень 80 копійок на кількість надлишкових метрів вмножаємо, дізнаємося, скільки маємо доплатити, сплатити цього податку на нерухомість. І, знову ж таки, є ще один нюанс. Якщо у вас у власності є і будинок, і квартира, це теж абсолютно законно, абсолютно прийнятно. Сукупна пільга ваша буде становити 180 метрів. Тому, умовно, якщо у вас є квартира 60 і будинок 120, то і в цьому випадку ви не сплачуєте податок на нерухомість. Але якщо в сукупності квартира і будинок перевищують 180 квадратних метрів, то тоді от 180 і є тією межею, за якою настає, власне, обов'язок сплатити податок на нерухомість. Знову ж таки, хтось говорить про те, що це наскільки справедливо, несправедливо, але от які ставки? 60 квартира, 120 будинок, якщо і те у вас є у власності, 180. Але при цьому повинно бути так, що ти 100% сам власник. Якщо є дружина, то розуміємо, що все ділиться порівну. Так, добре. Дуже важливе питання стосується того, як відбувається нарахування, ми зрозуміли. Як відбувається проплата? Чи це потрібно бігти самому і щось платити? Чи це приходять якісь платіжки? Як це? Є такий офіційний документ, який готується і надсилається податковою службою всім платникам. За загальним правилом, цей документ називається «Податкове повідомлення рішення», в якому податкова повідомляє, що вона вирішила, що ви повинні сплатити до бюджету таку-то суму у якості податку на нерухомість. Це податкове повідомлення рішення має бути вам вручено під підпис, тобто не десь там в ящик кинуто чи десь там в двері вставлено. Воно має бути вручено під підпис. І за загальним правилом податкова служба має вручити цей документ там до 1 липня. Після цього у платника податків є 60 днів. Для того, щоб або сплатити, погодитися з цією сумою, сплатити її до бюджету. До речі, вся ця сума йде до місцевого бюджету. Саме до бюджету міста Дніпро, не до центрального, не до обласного, а саме до міського бюджету у повному обсязі 100%. І, власне, якщо ви згодні, ви сплачуєте, йдучи там через банк або там через за реквізитами, через там Приват24 чи інші мобільні якісь застосунки. От. А якщо ж ви не згодні з цією сумою, то протягом цих 60 днів ви можете з'явитися до податкового органу і провести звірку даних, звіряння розрахунків, власне. Можливо, податкова не володіє останніми відомостями щодо того, що ви, можливо, продали вже цю квартиру. Або, можливо, розподілили її через судове рішення, і у вас вже немає тих квадратних метрів, від яких відштовхується податкова служба, роблячи вам відповідне нарахування. От. Ну і якщо ви принципово не згодні, і ви не змогли в порядку звіряння цих розрахунків, звіряння сум, досягти компромісу з консенсусу з податковою службою, власне, тоді ви можете йти до суду. І у вас є фактично 1095 днів, 3 роки, для того, щоб в судовому порядку оскаржити це і довести свою правоту, що вам нарахували зайві податкові зобов'язання, яких у вас фактично не існує. У Верховній Раді пропонують відмовитися від, цитую, нарахування податку на нерухомість за квадратними метрами та танцювати від ціни об'єкту. Ваш коментар. Це схожа ситуація із податком на розкіш, який спочатку для автомобілів вводили. Коли, пам'ятаєте, там відштовхувалися від обсягу двигуна, від там якихось чи інших параметрів. Але, зрештою, потім все-таки теж підійшли до цього питання з точки зору, що все ж таки, а що ж є розкіш? Чи, можливо, 20-річний автомобіль, хоч і з об'ємом 5 літрів,
Чим новий автомобіль, можливо, з меншим обсягом двигуна, але він дійсно є люксовий там і за дуже дороговартісний. Дійсно, такі дискусії ведуться. Можливо, дійсно це і має під собою певні логічні такі от, скажімо так, логічний базис певний. Але, ви знаєте, на сьогоднішній день скільки подається законопроєктів, і їх проходження таке досить неоднозначне, іноді там в них правки навіть з голосу прямо в залі сесійній вносяться. Тому поки що, скажімо так, немає на виході такого законопроєкту, який би ми очікували, що ось-ось він буде прийнятий. Хоча дійсно в Верховній Раді я чув, що такі дискусії велися, і декілька навіть законопроєктів таких подавалося. Ваша порада усім тим, хто нас зараз чує, як себе більш гарно поводитися з тими листами щастя, які все ж таки надійдуть, але не під особистий підпис? Чи слід на них реагувати? Взагалі-то, знаєте, є норма Конституції, яка передбачає в абсолютно імперативному порядку, що кожен зобов'язаний сплачувати податки, але з іншого боку, податки сплачуються у порядку, встановленому законом. Тому, якщо передбачено, що вам податкова має вручити це податкове повідомлення рішення, а вона цього чомусь не зробила, тоді ж як ви маєте реагувати? Ви ж навіть не знаєте точно, яка ж сума податку. Ви десь теоретично можете самі там щось розраховувати, але ж ви можете і помилитися. Тому офіційний документ є офіційний документ. От. Тут необхідно, мабуть, зважити на те, що якщо ви просрочите за певний звітний рік сплату цього податку на нерухомість, то законодавство передбачає певні санкції. Якщо ви просрочили на срок до 30 днів, то нараховується санкція у розмірі 10%. Якщо більше 30 днів, то вже 20%. Звичайно, для того, щоб з вас стягнути цю санкцію, податкова повинна теж певну процедуру пройти, звернутися до суду, стягнути. От, платників податків таких дуже багато, податківців багато, але не наскільки. Вони, очевидно, що всіх, можливо, і не охоплять. Тут, я думаю, що питання вже правосвідомості власне наших громадян. Дійсно, норма закону є, вона передбачає певну сплату податку, але, знову ж, адміністрування цього податку, необхідність зробити все для того, щоб платнику було зручно сплатити ці податки, це вже задача податкової служби. І вже від того, як вона справлятиметься з цими задачами, буде і для нас, для всіх, там, зручно, незручно, забудемо чи не забудемо ми сплатити ці податки. І ще одне важливе питання, наскільки я зрозумів із нашої розмови, до 1 липня має бути якась реакція від податкової, що? Має бути надіслано той самий документ, про який я говорив, податкове повідомлення рішення. Якщо цього листа немає і підпис немає, то до громадянина, можливо так врахувати, що до громадянина немає запитань від податкової, так? Власне, так. Чому? Тому що, я ж ще раз говорю, в цьому документі зазначається чітко і звітний період, і сума, яку ви повинні до бюджету сплатити. Ви не повинні самі його розраховувати. Це в даному випадку суб'єкти господарювання, які там мають свою бухгалтерію, мають певний набір податків, які вони в своїй господарській діяльності сплачують. Вони самі обраховують, подають декларації. От. В даному випадку для громадян цього механізму не передбачено. Але якщо ви, знову ж таки, фізична особа-підприємець, або якщо ви взагалі там здійснюєте господарську діяльність у формі там певної там товариства з обмеженою відповідальністю, у вас є певна там нерухомість, то в даному випадку ви самі це все повинні обрахувати, не чекаючи від податкової ніяких там додаткових сигналів. От, якщо дозволите, коротко ще хотів би зазначити про те, що і законодавство, і рішення місцевої ради передбачають величезний перелік пільг для, скажімо, суб'єктів виробництва. Тобто, якщо ви володієте об'єктом нерухомості, він навіть перевищує там всі можливі, неможливі норми за метражем, але він передбачений, скажімо так, для того, щоб, умовно назвемо так, створювати робочі місця, тобто це там об'єкт, на якому ведеться, скажімо, промислова діяльність якась, виробнича діяльність, будівництво, там, охорона здоров'я, то в даному випадку у вас є пільга, і ви не сплачуєте взагалі теж такий податок. З іншого боку, якщо ви навіть громадянин, який користується пільгою, в якого є співпадання цього метражу із нормами, але ви використовуєте його не для власного проживання, а здаєте в оренду чи лізинг, тобто
отримуєте певний доход від цього, то тоді у вас немає цієї пільги, ви повинні сплачувати податок на загальних підставах. Це теж один, ще один з таких нюансів. В'ячеславе, дякую вам за конструктивну розмову, за відповіді. Сподіваюся, що наші глядачі стали більш обізнаними у питаннях сплати податку на нерухомість. І пропоную, якщо вже займаємося таким лікбезом, час від часу зустрічатися і якісь питання, які будуть надходити від наших глядачів, обговорювати під час нашого ефіру. Ви завжди підіймаєте дуже актуальні питання, тому задоволення. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був В'ячеслав Шестеріков, адвокат, юрист. Сьогодні говорили про систему сплати податків на нерухомість. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай вам щастить. До побачення.